Вау! У деяких моментах ви можете робити вибір як за Макс, так і за Хлою, визначаючи розвиток їхніх стосунків. Хорошульки. Ми щасно визначаємося. Я вам такий зараз розвиток тут покажу. Колишня подруга. Що відбувається? Почекай, давай не будемо кричати капсочкам. Ну, це некрасиво. Це ти зробила. Ну, очевидно, що вона. Ну, ні, почекай, це не ми зробили. Ну, типа, це зробила доля. В захваті, ніякої тривоги. У нас тривоги вистачає. Я й не знала, що може бути такою щасливою. Ти винайшла для мене абсолютно нову емоцію. Ого, прошу дуже. Твоє видіння, пожежа, ми з усім розберемося. Я просто така рада, що ти тут. Що ж, добре. Гадаю, я затримаюся. Дякую. Гадаю.